Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну густоквіткову «Джейн Клуз». Це карликовий сорт округлої форми, який у віці 10 років сягає 60 см висоту. Пагони тверді, припідняті, голки світло-зелені, зібрані по дві. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. До вологи та ґрунту не вибаглива. Рекомендується для альпійських гірок та верескових садів. Придбати сосну густоквіткову «Джейн Клуз» ви завжди можете в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!